Тячівська районна лікарня поступово заповнюється пацієнтами, хворими на COVID-19. Цього тижня в кількох населених пунктах району були виявлені нові спалахи небезпечної недуги. На жаль, є спалах у нас по селу Кричеву. Угля, Колодне – це найбільша така зараз у нас погана ситуація. Лікарня наша, вже районна, відкрила третє вже відділення. Тобто вже біля 50% ліжок зайняті. Зі слів голови районної ради, наразі ситуація контрольована. Аби мінімізувати та унеможливити поширення коронавірусу, в ці населені пункти були направлені спеціальні групи. Дві бригади поїхали, одна в Колодне, одна в Кричево. Щодо такого обходу вже масового, із первинкою, із поліцією, із санітарною службою. Тобто робляться заходи щодо припинення і обстеження таких місць, щоб витримували всі необхідні заходи для того, щоб десь знайти цю от ланцюг цей притнути, щоб далі не розповсюджувалося. Спалахи COVID-19 наразі фіксують на території різних куточків області. Тячівчани кажуть, що не здивовані такій кількості хворих у їхньому районі. Причини здебільшого вбачають у послабленні карантинних обмежень. Чимало з опитаних визнають, що також легковажно поставилися до коронавірусу. Когось ситуація, що склалася, не переконала дотепер. Дівчатки, не врач я, ну і не вірю. Маю право не вірити. Ну та щось дотримується, бачите, ходимо у масці, ну і я... Дотримуються? Ну, я знаю, можливо, люди не бояться, не знаю вам, що казати. Кого не стосувалося, той не боїться, а кого коснулося, такі всі бояться. То, що вже не дотримуємося цього, я за себе говорю, бо тільки що вийшла та забула цей, не дотримуємося. Вимоги, які дають, і я знаю, хто знає, що тут то є, як я. Кажуть, у нас багато у лікарні, я тепер чула. Відкрили всі ці пляжі, відкрили всі ці там кафе, ресторани. Бачимо по телевізору, сидять спокійно, без маски. Що говорити тоді? Ну, не вірила, зараз вірю. Нагадаємо, що за час епідемії на Тячівщині офіційно зафіксовано 180 випадків інфікування COVID-19. 8 жителів району померло.